присутні. На початку хочемо традиційно у виконанні вокальної студії юридичного факультету заспівати гімн «Гаудеамус», тому прошу встати. Ці терміни дійсно зроблені стільки, скільки Україна не змогла робити.
first time ever in Ukrainian history, sector-wide justice reform strategy was developed with a timeline of almost 6 years. Он не знаю, про вирішення, що ми вирішили на кандидатні змінати і філософії самого структури виборної юстиції. Успішна реформа сектору юстиції – це насамперед поведінки, що отримали стані формування нового нового суду, отримали шанс на зміни. Окрім професійних змін у самому судовому процесі, ми очікуємо збільшення рівня довіри до суду. Відтепер українському судочинстві судоустрої завжди будуть використовуватися психологічні тести, для того, щоб визначити надзвичайно важливі риси кандидатів, які до нас приходять. Вперше в Україні з'явився форма, що буде будувати всю систему управління судовою владою. Ще раз просимо ставити які наділені економічними функціями у системі судової влади. Наше міністерство, яке запросило технічну допомогу для функціонального аудиту, ми рухаємося до повноцінного створення європейської юстиції в Україні. Лише 5% тільки судового рішення виконувалося на українському державному виконавці. Так з'явилася нова професія, яка для України не новою, але для світу, для цивілізованих країн, це абсолютно нормальна професія, приватні виконавці. Приватні виконавці вже працюють, вже виконуються судові рішення. Ефективна система юстиції – ефективна економіка в цілому. Тобто це зростання інвестиційної привабливості в Україні. The Judicial Reform Council, which was designed together by our project and the President's administration, helps exactly to promote this goal, to bring all the justice sector stakeholders together. Такі масштаби, які так ми думаємо, не були рішення, не змінили повну цілу. Я вважаю це найбільш успішним підприємством міжнародного співробітництва. Я дуже розраховую, що ми маємо таку саму, а можливо ще й більшу співпрацю з цим проектом в наступному питанні до розвитку організації. Хочеться наголосити, що за результатами першого публічного конкурсу 31 випускник Київського національного університету імені Тараса Шевченка є обраним до складу нового Верховного суду. До слова запрошується ректор Київського національного університету імені Тараса Шевченка Губерський Леонід Васильович. Представляєте, і представляєте спеціальність міжнародного права, Інституту міжнародних
цього року надходить 58 тисяч заяв на 2,5 тисяч місць. На юридичну фактуру дуже високий конкурс. Ми зробили будували десь більше 6 тисяч фахівців з різних спеціальностей. На всього сьогодні 56. Набрали 8,5 тисяч на перший курс на головного спеціаліста, на бакалавра і магістратуру. У нас 1,5 тисяч іноземців навчаються зараз. Із 64 країн світу. Ми відкрили останнім часом кілька факультетів інститутів, в тому числі Інститут високих технологій, факультет інформаційних технологій. Цього року вже ми набір відродили і підготовку фахівців з медицини. 95 років була забута медицина в університеті, але пам'ятаєте, може, з історії. 80 років була підготовка медиків в нашому університеті. До 1920 року. Потім ми були визвернені, зараз на першому курсі 250 чоловік навчається. Іноземці дуже багато, викладання ведеться виключно англійською мовою для іноземців, базу створюємо, паралельно створюємо нашу університетську клініку і таке інше. Тобто університет набирає оберти, все з кожного року все краще проходить до цієї школи, чим ми пишаємося, і готуємо до своєї ради для нашої держави і для зарубіжжя. Тому ж просив би вас приправити зв'язки і стану вам. Мерелітний ваші вас бачити в студентській аудиторії. Приходьте, будь ласка, виступати з студентами. Ми зробимо пов'язку, будемо робити. Займайтеся науковою роботою, передавайте свій безцінний досвід нашим студентам і аспірантам. Ми раді будемо завжди вас бачити. Будемо вітати тут і продовжувати нашу спільну роботу. Тож добра вам, переглянь нового року і зустрічається. Хай новий рік принесе собі щастя. Доброго вашого домівки, вашої родини, і хай вам щастить на цьому вашому такому відповідальному шляху. Дякую вам за все і хай тобі задоволення. На перші 120 посад Верховного суду взяли участь 625 осіб. Велику роль в доборі суддів взяла Вища кваліфікаційна комісія суддів. До слова запрошується Сергій Юрійович Косяков. Дякую, шановні колеги. Пан ректор дозволив мені сидіти, і я думаю, що так і продовжиться, тому що це зал вчений ради, як правило, сусіді, що відбувають. Я хочу сказати, що я не просто радий, я щасливий сьогодні бути в цій залі, і я щасливий бути разом з вами. Чому в цій залі? Тому що я 6 років був членом вчений ради університету. Мене запросив Віктор Васильович Губецький, ректор, якого я пам'ятаю як ректор, якого я пам'ятаю набагато ще раніше. Тобто, здається, що все життя ми разом в університеті. Я би знав, я дуже щасливий, тому що, ну, знаєте, по кількості випускників у новому Верховному суді, то більше трошки у університетах, у академії разом. Але якщо взяти співвідношення кількості випускників взагалі, Іван Сергійович, не дайте мені збрехати, і скільки у нас представників Верховного суді, то я думаю, що ми перемагаємо. Як знаєте, як я не кажу, ми не перше місто, але і не друге. Так, і тут ми теж не друге місце у нас в цьому змаганні. І я можу сказати, що, знаєте, репутаційно, разом з якоюсь Станіславою Олексійовичем, то випускник юридичного факультету, я випускник міжнародного права. Він ще досить трошки пізніше скаже, там ті слова. А у нас також і у Вищій кваліфікаційній комісії суддів України далеко не один наш випускник. У нас далеко не один наш випускник обох школ, шкіл юридичних, юридичного факультету міжнародного права і Вищій раді правосуддя. Взагалі судову реформу проводять випускники університету. Ну, давайте ж говорити вже, знаєте, цікаво, побачимо, що відбувається раніше, зараз взялися. Можу сказати, що надзвичайно велика кількість подій відбувається. Але Верховним судом, створення правового Верховного суду, судова система показала, що вона може мати результат і в політичній колебнечі, під час політичної колебнечі, під час, можливо, і держави.
почалися вибори не тільки, ну, до речі, це вже друга подія. По-перше, подія це була зміни до Конституції, реформа конституційна, в частині, що стосується правосуддя, яку теж не цієї уваги не здійснювали наші випускники. А конкурс Верховний суд вже був після реформи конституційної. А я нагадаю, що у нас була революція гідності, у нас, на жаль, після цього відбулася анексія частини території, у нас надзвичайно великі проблеми на сході України. І це перший випадок в історії світу, коли такі реформи здійснюються під час фактичної війни. Такого більше не було і, ну, дай Боже, не було у світі більше. Ми це зробили. Хочу сказати, що конкурс Верховний суд взагалі вперше прийшов в цій країні. Він був надзвичайно прозорий, навіть більш прозоріший, ніж у більшості країн світу. Більш прозорий. У нас всі співбесіди з кандидатами, які ви зараз побачите суддів Верховного суду, відбувалися в прямому ефірі в YouTube. Ті, хто не бачив, можуть відкрити YouTube, знайти будь-ким з тих присутніх, що сьогодні співбесіди. Вперше, як була моя фраза зараз у ролику, вперше застосовані психологічні тести. Більше того, я скажу, така кількість психологічних тестів для кандидатів взагалі ніде в світі не застосовувалась. 5 тестів було у нас. Потім перерві студенти може попитають, як це відбувається. Всі досьє кандидатів і судді, які зараз присутні, опубліковані відкрито на сайті Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. В світі це єдиний приклад. Більше ніде немає. Я надзвичайно ще раз, ну, дуже літературістик зараз, Леонід Васильович. Це інформація, це не уявлення і не фантастика. Це інформація. Жоден з переможців, ну, до речі, і не з переможців конкурсу, ні нам з Станиславом Олексійовичем, ні будь-якому іншому члену комісії не запропонували кандидата. Цей конкурс відбувся не тільки чесно, але повністю вільним від корупції. Я не знаю, чи є інші приклади, сподіваюся, що є і інші приклади, але всі люди, які тут сидять, достойно його пройшли. Шановні колеги, я ще викладаю в університеті, тому зараз не можу сказати, що я кожен день думаю про те, як це було колись, я кожен день знаю, що я в університеті. Я хочу побажати колективу юридичного факультету, колективу Інституту міжнародних відносин, не тільки успіху, я хочу побажати натхнення під час змін в вищій юридичній освіті, яка зараз, можливо, скоро буде, ну, здійснюватися. Це не гумор, це надзвичайно серйозно. Ми знаємо, що більше там 200 юридичних шкіл готують начебто юристів, а 90-85% суддів Верховного суду – це випускники 3 юридичних шкіл. Чотирьох юридичних шкіл. Це Київ, Харків, Львів, Одеса. Всі інші там навіть ще за часів Радянського Союзу, ну, серйозні школи юридичні. Тобто, що роблять інші, ну, це вже не будемо зараз обговорювати, у нас сьогодні свято. Шановні колеги, ще раз бажаю всім успіхів, і я хочу сказати, знаєте, не часто так говорять, але сьогодні я скажу, що цей захід відбувся і відбувається, і я бачу, що він успішний, відбувається завдяки спільним зусиллям медійного університету і медійної групи Ради з питань судової реформи, яку очолює Олена Піваловна тут якраз. Так що я всім дякую всім, хто прийшов, всім, хто бере участь. Шановні колеги, я дуже прошу, пане ректор, мене відпустити, мені треба продовжувати виконувати функції держави. На жаль, я не можу бути зараз з вами. Ще раз успіхів в роботі. Ми тепер чекаємо від вас результат. Ми свою роботу зробили в комісії, університет ще раніше зробив. Ваша честь. Тепер зараз ваш виход на арену. Кожен день десятки тисяч справ, що на вас чекають зараз і чекає народ. Успіху вам. Статистика показала, що 27% нового Верховного суду є випускниками Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Зараз ми більш детальніше познайомимося з цими суддями і прошу звернути увагу на екран, там буде більше даних про кожного суддю, я буду оголошувати їхні прізвища. Світлана Бакуліна.
Лиця 1991 року. Людмила Бившева, випускниця 1992 року. Володимир Бриданчук, випускник 1986 року. Ірина Булгакова, випускниця 1999 року. Ганна Бронська, випускниця 1996 року. Ірина Григор'єва, випускниця 1983 року. Борис Гулько, випускник 1988 року. Валентина Журавель, випускниця 1989 року. Вадим Коротун, випускник 1995 року. Микола Лавнюк, випускник 1986 року. Наталя Лященко, випускниця 1981 року. Наталія Марчук, випускниця 1994 року. Іван Міщенко, випускник 2002 року. В'ячеслав Наставний, випускник 1992 року. Віктор Пророк, випускник 2005 року. Лариса Рогач, випускниця 1991 року. Ірина Саприкіна, випускниця 1985 року. Володимир Селіваненко, випускник 1981 року. Сергій Слідко, випускник 1991 року. Людмила Страдієнко, випускниця 1991 року. Ольга Ступак, випускниця 1999 року. Валерій Суховий, випускник 1995 року. Ігор Ткач, випускник 1996 року. Ніна Ткаченко, випускниця 1983 року. Ірина Павловська, випускниця 1992 року. Сергій Ковта, випускник 1991 року. Юлія Черняк, випускниця 2000 року. Юрій Чумак, випускник 1998 року. Тетяна Шипуліна, випускниця 1982 року. Світлана Штели, випускниця 1989 року. І Олександра Яновська, випускниця 1993 року. Привітаємо. Як вже розповідав Сергій Юрійович, велике навантаження випало на Вищу кваліфікаційну комісію. І зараз слово надається секретарю Вищої кваліфікаційної комісії суддів про особливості добору суддів. Нам розповість Станіслав Олексійович Щук. Дякую, пане ректору, пані Василь, за таку чудову можливість побувати в рідних стінах. Я думаю, про особливості добору вже було сказано багато.
Івановича Щербина, на Вацлава Мудрасевича, на Василя Івановича Кисіля, на Натаку Семенівну Кузнецу. Це мої викладачі. Я випускник юридичного факультету Київського державного ордена Леніна, ордена Жовтневої революції університету імені Тараса Григоровича Шевченка 1985 року. Сергій Юрійович, випускник тоді ще факультету міжнародного права, їх було там, здається, міжнародного права, міжнародних відносин, міжнародних економічних відносин, тоді ще не було оформлено інститут міжнародних відносин, 1983 року. Два успішних випускники з відзнакою, дві школи, як казав Сергій Юрійович, які поєдналися в комісії. Мабуть, так було потрібно вищим силам. Але я хотів би сказати, що роки, які називали 80-ті, 90-ті, 2000-ті, вже 2010-ті, ну, ось підходять, так? Ще не, там немає суддів, але ось, я сподіваюся, будуть. Це говорить про те, що саме от такий формат побудови Верховного суду, дві умовних школи правничі, КІМО і юридичний факультет, а також різні рівні і епохальні, я би сказав, да? Дадуть можливість цим людям внести в Верховний суд, в практику роботи Верховного суду ті самі, я думаю, найкращі надбання, які закладалися безумовно в стінах цих двох інституцій юридичного факультету і факультету, а зараз Інституту міжнародних відносин. Це безумовно, тому що в мене немає інших слів, ніж слова вдячності, слова респекту надзвичайно до моїх тодішніх викладачів. Це були фахові, абсолютно фахові і дуже інтелігентні люди. Їх називали ще інколи червоною професурою. Я їх пам'ятаю всіх, і Аркадія Петровича Ткача, і Василя Михайловича Каприча, і Василя Лук'яновича Мунтяна, і Золотаря, і згадували неформально. І авторів теорії державного права, Наталія Сергіївна Прозорова, Тихонова, ну і так далі, і так далі. Це все сьогодні історія вже цього, ну, цього священного місця університету. Згадую, і багато студентів згадують слова Василя Михайловича Кадрича. Він так казав, повірте, що університетська освіта – це як золото. Він казав, кинь її в грязь, можеш її намагатися забруднити, але ніякий бруд до неї не пристає. Це правда. Тому буде йти час, будуть відбуватися різні інші події. Але я би хотів, щоб ми всі однаково відносилися надзвичайною повагою і завжди пам'ятали те місце, де ми здобули вищу освіту. Я коли говорять, у мене дві вищі освіти, я завжди з цим не погоджуюсь. Може бути два диплома, але освіта вища, вона або є, або її нема. Тому, ну, це моя власна точка зору. Тому хотів би всіх привітати з цим таким чудовим днем, з такою надзвичайно чудовою нагодою. Давайте завжди пам'ятати наших викладачів, давайте завжди згадувати, пам'ятати і слідувати тому, чому вони нас вчили. А наявність випускників КІМО, як по мені, це осучаснення роботи Верховного суду і можливість зробити його зрозумілим для зовнішнього середовища. Мається на увазі для наших європейських партнерів. Є де продемонструвати, ну, класику міжнародної освіти у нас в Україні. Юридичний факультет – це якраз та класична школа, надзвичайно потужна, яка може продемонструвати всередині держави для фахівців оту правову визначеність, оте єднання практик, оту правову стабільність, якої чекають, і яка буде наслідком, якої буде, мабуть, підвищення довіри до судів і до їх рішень. Тих, хто переміг, я ще раз, користуючись нагодою, вітаю. Ви всі молодці,
багатьох, я знаю, як колег, всі ви пройшли через конкурсні процедури, вони не були легкими. Але ми не обіцяли робити їх легкими, тому що в таку інституцію, ну, мабуть, має бути найсерйозніший відбір. З жорсткою, можливо, критикою, з підвищеними вимогами, але по-іншому не можна. Тому я особисто довіряю Верховному суду і просив би всіх бути гідними тієї освіти, яку ми здобули, не підвести наших викладачів, хай вони нами погодяться, завжди маючи нагоду пройти повз, зайдіть в університет, поклоніться цим стінам, і я думаю, що ну, така хороша аура, вона буде передаватися і студентам, і вони будуть мати такий гідний світовий приклад. Тому ще раз, пане ректору, дякую за надану можливість. За першу нагоду я до вашого послугу. Дякую. Я спрошу, чтобы
фундаментом для кандидатів була наявність юридичної освіти. До слова вітального запрошується Іван Сергійович Гриценко. Опиратися на традицію Київської юридичної школи, яка
основі була на нашому університеті, після це того Володимира Сьогодніця університет Тараса Григоровича Шевченка. І дуже дякую, що ви завітали на юридичний факультет. Бажаю міцного здоров'я, успіхів і завжди чекаємо вас на рівному факультеті. Дякую за увагу. Мені дуже приємно, що до складу Верховного суду було обрано мою однокурсницю і випускницю юридичного факультету Черняк Юлію. Але продовжувала у нас трудовий шлях в Інституті міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Тому просимо до слова директора інституту Копійку Валерія Володимировича. І це дійсно не ординальні слова.
то ви звертаєтеся так до людини вашої честі. Я хотів би сказати одне. 31 випускник нашого університету – це свідчення про стабільність і якість юридичної школи нашого університету. Ви пройшли нелегкі частинки. І я розумію, як це було нелегко. Але я хотів би також звернути вашу увагу на те, що ви єдині люди в державі, яких змістити з вашої посади ніхто не може. Президент там імпічмент треба, тільки через імпічмент можливо. А суддя Верховного суду – це пожиттєво і дуже відповідає вам перед суспільством. Я чому це говорю? Тому що якось так склалося, що я був учасником всіх цих комісій по судовій реформі, які створювалися ще, починаючи від Леоніда Макаровича і всі ці. От я бачу тут також присутні Борис Іванович, який приймав участь у цьому році. Станіслава Олексійович, Наталя Семенівна. Це все ми, напевно, пройшли всі ці судові реформи в комісії. І тільки оця єдина шоста при нинішньому президенті, вона закінчилась успішно. Інші всі починалося, багато говорилося і закінчувалося майже нічим. Зрозуміло, наскільки важлива ця реформа і наскільки її чекають і в суспільстві, а ще більше, я вам скажу, її чекають іноземні інвестори. Вони хочуть переконатися в тому, чи дійсно буде те, про що говорять і так далі, тому подібне, але поки що тільки говорять. Зрозуміло, яка відповідальність лежить на члена нинішніх суддів Верховного суду. Ви можете це започаткувати, і тоді дійсно судова реформа відбудеться, починаючи з найбільшої гілки. Або піде все так, як пішло всі одні попередні роки, чого дуже не хотілося нам всім присутнім і суспільству. Перед вами стоїть ще одна, я хотів би сказати, непроста проблема. Вам треба не те, що відновити, а переламати суспільну думку по відношенню до суддів і Верховного суду і так далі. Це дуже непросто, якщо рахувати, яка вона сьогодні, а яка вона сьогодні. Ну, я в той час на першому засіданні Ради по судовій реформі говорив, що її необхідно зробити максимум за півроку. Ну, так вийшло, що 3 роки, але всі всякі такі зміни кардинальні, вони здійснюються тоді, коли ще йде оця революційна хвиля, і тоді це пройшло б набагато, мені здається, швидше, ефективніше, хоч, напевно, менш якості. Це я буду говорити без мене. Я хотів би іще до вас звернутися з одним проханням. Ви зараз повинні допомогти реформувати адвокатуру. Іменно допомогти. Давайте будемо відверті. Те, що сталося з судовою владою, з судовою гілкою влади, тут велика роль була адвокатів, які виконували багато хто певні функції, так сказати, і тут не тільки вина суддів. Тому, коли сьогодні, скажімо, як мені говорять, адвокат, який їздить відомо на якому автомобілі і має, так сказати, великі маєтки, і разом з тим
на єдиному державному оподаткуванні цьому мінімальному спрощеному оподаткуванню, або взагалі платить десь там мінімальні за оплати своїм працівникам в адвокатському об'єднанні, або, скажімо, і сам, то це зрозуміло далеко від те, що є в дійсності. І адвокатура сьогодні, вона, мені здається, вже більш-менш готова до цього. Було б непогано, якби сигнал цей завжди завив і дав і Верховний Суд. Ну, зрозуміло, що це вона досить делікатно зробити, але адвокатура повинна відчути, що вона також вимагає не менше, будемо говорити, реформи, чим те, що відбувається до віків і влади. Леонід Васильович, я вам дуже вдячний за те, і знаю, скільки зусиль ви приклали для того, щоб і на факультеті міжнародних відносин, а потім в інституті міжнародних відносин, теж існувала і розвивалася потужна школа права. Фактично, ми повинні розуміти, я не хочу зараз багато говорити з приводу цієї дискусії, але сьогодні міжнародне право дуже суттєво вплинуло на змістовну частину всіх таких процесуальних і матеріальних кодексів, які були прийняті останнім часом. Я вже не говорю про практику європейського суду справді. Я вчора читав цивільно-процесуальний кодекс України і той, який вже є сьогодні. І багато знаходжу того, що прийшло з міжнародних конвенцій, з міжнародної судової практики і так далі. Напевно, шановні судді, є ще такий момент. Багато може кому би чогось обіцяти. Життя є таке життя. Але я хотів би сказати одне, що всі ті обіцянки треба забути. Їх нема. Ви єдині, незалежні. І в цьому, якщо суддя боїться виносити справедливе рішення, то правильно, що всі судді будуть говорити, то він повинен не бути суддею. Мені дуже подобається те, що іменно асоціація випускників юридичного факультету приклала великі зусилля до організації нашої сьогоднішньої зустрічі. Тому я вам, Віктор Шуславе, вдячний, що ви це все зробили, і діли студентів, і інших. Багато хто сказав про альма-матер, і починаючи з тих років, які вони здобували освіту. Тому я хочу сказати на кінець тільки слідуючи. На нинішніх членів Верховного суду, суддів Верховного суду, лежить, можливо, більша відповідальність, чим може навіть вони сьогодні це усвідомлюють або діють. Якщо в нас судова реформа не відбудеться, то все інше великого сенсу побудови держави немає. Тому що тут іще раз повторюю, сподівання і країни, і зовні дуже великі. Успіху вам і тримаємося. Перед тим, як надати слово новообраним суддям, найближчі відео. Прошу звернути увагу на нього. Новий Верховний Суд розпочав свою роботу. Сьогодні в Україні це найвища судова інстанція. В ній працює 115 суддів, які впродовж року пройшли ретельний відвідник.
дуже приємно, що до складу касаційного кримінального суду було обрано представника юридичного факультету, доктора юридичних наук Олександру Григорівну Яновську. Олександру Григорівну, поясніть нам, будь ласка, як професор, адвокат, відомий адвокат, вирішив все ж таки взяти участь у конкурсі? І ваші враження? Справжню свою залу на юридичному комітеті, щоб у нас було
була можливість для студентів навчатися в умовах, як то кажуть, наближених до бойових, до таких умов, які вони будуть потім працювати в залі судового засідання. І це було дуже важливо і правильно, що кожен студент, який сьогодні, коли, напевно, розуміє, трошки далі сидять, відчуває, має відчувати себе не просто звичайним студентом, звичайно, навчальним закладом, а членом великої, великої юридичної сім'ї. Я не думаю цього слова, сім'ї елітної сім'ї, юридичної. Тому що наш заклад це елітний навчальний заклад. Це для мене це найкраще навчальний заклад. Я дуже дякую керівництву університету, керівництву факультету за те, що я не розчарувалася в своїй альма-матері, ніколи навчала, ніколи працювала. Успіхів вам, успіхів нам, шановні колеги. Звичайно, члена суспільства, тому що мені хотілося б, я і мої
якому є розуміння, що таке права людини, хоче відповідати відповідно, також і відповідати за зміни, що його обов'язків з вами забувати не будемо. Ви знаєте, я теж кожного разу, коли підходжу до того приміщення людей об'єктів, або навіть коли знаходиться у парку на роти, я відчуваю, що це як наче я в іншій країні. В іншій країні, в якій якісь свої відомі закони, коли я дивлюся на роли студентів, постійно згадую мову себе, ну так також є, коли я вступала до університету, і коли запитувалися нещодавно мами, яке у мене було відчуття від цього конкурсу, то, знаєте, воно було приблизно таке, спочатку не згадувалися в цей вступ до університету 86-го році. І отой конкурс, і оцей такий перший крок у життя. Я можу порівняти, мабуть, все дійсно з тих етапів, зараз ми теж вступаємо в новий етап. Ми багато говоримо про судову реформу. І, звичайно, можна знайти, як ви знаєте, красиві, вічні слова, написати, що таке судова реформа, в якійсь термінології і так далі, і так от. Але весь час, я, скажімо, коли беру участь в різних заходах, семінарах, я захоплююся у правників, у звичайних, скажімо так, юристів, практикуючих. Чого вони очікують? Чому вони хочуть саме судову реформу? Коли ж вона настане, така судова реформа? Бо ми дуже часто говоримо про якісь абстрактні, про судову реформу, яку якусь абстрактну річ. І пов'язуючи її настання, на якісь формальні моменти, чи прийняття, закону, чи зміни до законодавства. Але ж судова реформа в цьому. Вона в тому, щоб кожен із громадян цієї нашої країни відчував себе захищеним. Для того, я можу так навіть скажу, річ, чим менше буде звернень до суду, тим більше ми побачимо результати судової реформи. Бо це буде означати, що немає громадян цієї потреби звертатися чи в юридичних осіб. І це також буде означати, що судова практика буде настільки сталою, настільки однозовною, що в разі, якщо спів цей виникне, то сторони зможуть його врегулювати самостійно між собою. А до суду будуть надходити такі дійсно важливі складні спори, а не просто справи, як це, на жаль, часто має місце зараз. І також звертаючись до присутніх тут студентів, мені завжди хочеться звернути увагу їхню на те, що судова реформа не відбудеться, якщо відповідальність за неї будуть покладати чи проти публічного суду. Це і дуже важливий складник судової реформи, але не менш важливий складник є, знаєте, це очікування законослухняної вірної поведінки від кожного учасника процесу, від адвоката, від особи, яка здійснює представництво, від самих сторін. Дуже часто таке запитання, чому в кодексі не передбачено такий або такий момент зловживання? Чому не заборонено робити те-то і те-то? Я завжди так відповідаю. Розумієте, це кодекс, який розрахований на право міру, закону судняного поведінку, на те, що сторони будуть використовувати надані процесуальні права і можливості зверненого суду саме для того, для чого ми їх передбачимо. Не для того, щоб затягнути процес, не для того, щоб якимось чином ускладнити діяльність свого сторони, а саме для того, щоб якомога швидко і якісно вирішити спір. Тому у мене заклик до присутніх юристів, майбутніх адвокатів, майбутніх науковців, думаю, майбутніх суддів, для того, щоб ми з вами спільно працювали над тією судовою реформою, щоб дійсно ми відчули її результати на кожному чи до кожного із нас, до кожного члена нашої сім'ї, наших родин. Дякую. Ви звернули увагу на законослухняність і хочеться звернути, зазначити про те, що вона формується все ж таки студентських років. І мені відомо, що є ініціатива пана Сергійовича Гриценка про щотижневі тих лекцій, якщо не будуть проти новообрані судді, про вести такі відкриті лекції в нашому закладі, поділитися досвідом, поділитися проблемами функціонування і дійсно звернути увагу на ті особливості судової реформи, яка відбувається в нашій державі. Дякуємо. Зараз є у всіх присутніх унікальна можливість прийняти участь у відкритому діалозі з новообраними суддями.
Якщо хтось бажає і має якесь питання до наших суддів, то просимо його зараз задати. Просимо представитися також, щоб ми не були анонімними. Будь ласка. Бажано не ходити десь до мікрофону, щоб було чути ваше питання. Володимир Васильович, бачите? Будь ласка, Володимир Васильович. Дякую. У мене є запитання до суддів. Насамперед, вітання. Горді за всіх, хто тут присутні, то, що ви стали такими і взяли на себе відповідальність відновити довіру держави до судової влади і взагалі до влади. Це величезна відповідальність. І скажу, що є певні хвилювання за вас від того, як ви справитеся із тим викликом, який стоїть зараз перед Україною. І хочу вам побажати, що з 1 січня наступного року у вас буде один дуже цікавий показник. Довіра до української влади і до України буде визначатися, мені здається, одним таким цікавим показником. Ви маєте зробити все, щоб громадяни України менше їхали до Європейського суду з прав людини. І якщо ви цей показник в державі знизите до нуля, то тоді я можу сказати, таким чином вам буде суспільство аплодувати. Якщо ви не справитесь з цим завданням, і народ буде йти далі у Європейський суд з прав людини, то вважайте, що ви з завданням не справитесь. Тому я хочу побажати вам сили, наснаги, доброго здоров'я і утвердити саме через цей показник справедливість у суспільстві. І я думаю, що ви це зробите, і я вірю у вас. Дякую. Усуне ту велику кількість надходження.
справ до касаційних судів. Ми, як судді касаційних судів, фактично займалися усуненням помилок апеляційних судів. У нас сьогодні є можливість нарешті сказати і зробити, що касаційні суди – це дійсно суди права. Що буде з тим великим ярем, який на сьогоднішній день передано в Верховну суду? Тяжка, тяжка робота. Щоденно тяжка робота. Ми перші кроки розпочали готуватися ще до початку діяльності Верховного суду. Почали систематизувати, кодифікувати, класифікувати ті справи, які будуть передані тим великим важенням до Верховного суду. Вони вже передані, вони вже проходять передачу до Верховного суду. В першу чергу, очевидно, Верховний суд, зокрема, касаційний цивільний суд, прийме до розгляду ті справи, які тривали час, не знайшли вирішення касаційних судів, які є соціально болючі для громадян України. Своїми першими рішеннями ми зобов'язані розпочати той процес відновлення довіри саме до цього суду. Що для цього робити? Ну, як я вже говорив, сформовані палати, сформовані колеги, постійно діючі колеги, які формувалися із принципу досвідчені суддя, незважаючи на те, що я не поділяю судді чай, адвокат, всі ми судді, всі ми прийшли відбір. Тому сформовувалися колеги таким чином, щоб там була і досвід, і практика, і наука, і адвокатське бачення вирішення цієї проблеми. Як цей багаж, як найскоріше, коли вони запитали, скільки потрібно часу, щоб розглянути 28 тисяч справ. Ну, якщо поділити на 23 судді сьогодні, зрозуміло, це досить тривалий час, можливо, фін. Але ми це зробимо для того, щоб як найскоріше забути цей багаж і дійсно бути суддем права. Закінчували. І коли називаєш назву, що закінчив
освіта, вона не для диплому, а для життя. І це найкращі роки, які не марнуйте, беріть якомога більше від своїх викладачів, пізнавайте якомога більше, тому що зараз у вас є більше часу для того, щоб розвиватися і щось дізнаватися, щось нове. Сьогодні саме ви закладаєте фундамент свого майбутнього професійного життя і свого життя, всього свого життя. Університет мені дав тільки чудову освіту. Це взагалі в мене було і перше місце роботи, оскільки, будучи студенткою першого курсу, я працювала тренером в університетському басейні, тренером з плавання. Да, це такий факт також моєї біографії. Ну і крім чудової освіти, я також тут зустріла свого чоловіка, який вже одружений більше 20 років, тому також дівчата, хлопці, не втрачайте свій шанс. Факультетів, інститутів. І студентів також.